Відпустка без збереження заробітної плати під час дії воєнного стану. Що потрібно знати працівнику? Станом на сьогодні існує два варіанти відпустки без збереження заробітної плати довгої тривалості, так званої відпустки за власний рахунок. Одна надається на підставі Закону України про відпустки, інша – на підставі Закону України про організацію трудових відносин в умовах дії воєнного стану. Отже, розглянемо відмінності між даними відпустками. Відпустка на підставі статті 26 Закону України про відпустки. Умовою надання даного виду відпустки є обов'язкова домовленість та згода між працівником та роботодавцем, а також визначена її тривалість, не обмежена строком, але в рамках дії воєнного стану. Тобто роботодавець враховує інтереси підприємства та може надати згоду або ж відмовити у даному виді відпустки. Також звертаємо вашу увагу, що даний вид відпустки не враховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Наступним видом відпустки є відпустка без збереження заробітної плати, яка надається в обов'язковому порядку працівнику за його заявою на підставі Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Працівнику за його заявою в обов'язковому порядку надається така відпустка тривалістю, визначеною у заяві, але не більше, ніж 90 календарних днів. Тобто працівник, який виїхав за межі України або набув статусу внутрішньо переміщеної особи, має право на такий вид відпустки. Йому необхідно до такої заяви про відпустку надати також підтверджувальні документи. Це може бути довідка про взяття на облік ВПО або ж фото закордонного паспорту з відміткою про перетин кордону. Також звертаємо вашу увагу, що законодавство не обмежує право працівника скористатися декілька разів такою відпусткою. Важливо, щоб тривалість загальна не перевищувала 90 календарних днів. Крім того, ще одним видом відпустки без збереження заробітної плати, яка надається в обов'язковому порядку, є відпустка на підставі статті 25 Закону України про відпустку. Для прикладу, особи, які є пенсіонерами або особами з інвалідністю 3-ї групи, мають право на таку відпустку тривалістю до 30 календарних днів щорічно. Якщо працівник звертається до роботодавця з заявою про даний вид відпустки, роботодавець не має права відмовити такому працівнику та не має права зменшити її тривалість, якщо вона визначена законодавством. У період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні даних видів відпустки, якщо такий працівник залучений до робіт на об'єктах критичної інфраструктури, а також до робіт на підприємствах оборонної сфери. Звертаємо вашу увагу, що примусове відправлення працівника у відпустки без збереження заробітної плати є грубим порушенням законодавства, адже дані відпустки надаються виключно за бажанням працівника. У разі виникнення додаткових питань звертайтесь до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».